Ви бачите, тупеньки ростуть. Зараз я боку моліти між селами Майдан і Залісся. І гливи також. Ото паньки, щоб їх погризло. Нема бажання нічого збирати. Голова болить. Ось такі пеньки. По пеньках вони ростуть. Всім, кому інтересно, дивіться мої фільми. Опеньки я залишаю, які знайшов у лісі. Набрав трошки. Решта так буде. Ця дубина біля Залісся. Зараз я прийду з ним, покажу. Шкода немає загрузити багато. Шкодний інтернет. Удача мудрина. Туди бра, яка веде до Залісся, до Зеленого. Або Гарматюка. Пройду з тими дебрами. Зараді інтересно. Можливо, що не йду. От вони. Треба було війти на там. Тут такий схрон маленький, напевно хтось викопав. Тут такі вон буки повалені, переважно тут і можна знайти опеньки. Зараз глянемо, що росте. Тут є, але зіжені. Так масово нема. Інтересно, ні? Повинно бути всього пенька. От вони росли, але щось їм пошкодило. Щось з'їло. Їли сишка, для яких є пеньок. Так що багато нема. Є глива. От вона росте. Така як ось фішка, а не ось фішка.
Зараз глянемо по тих кущах. Ніви ростуть. Поканьки деякі. Одиноки такі. Тіпенька, але мало. Там біля самого залісина просто тим набагато більше було. Уже скоро старий майдан. Тож мапеньки ростуть. Більше такі. Що запарилось, ніхто не збирає, нікому не треба. Тут є молоді, зараз залізу. Там подібріли багато старих. Ой. Нема попиту. Раніше я б то вже визбирав. Розмахнули продати. Тут танки звільнили просто. Тут була війна. Якісь копи такі. Там далі ще більше копи. Гелми валялися. Пеньки ростуть. Як то кажуть, хрін з ними. Тут воювали, пробивалися за Галичина, є окопи. Ще трохи старий майдан буде. От опеньки ростуть, от ще молоденькі. Кому не видно. Так що опеньки в лісі є, тільки треба їх збирати. Так, щоб масово. Перешукати, це є свіжі пеньки, а старих пеньків мало. Є також по землі. Ну, я прийшов то майже всюди так. Там одна, там одна, там дві, там десять.
Ось тут. Видно, що були. Ось такі опенюшки. То все я залишаю. Хто дивиться мій канал, може піти позбирати. Ось опенюк. Тут ще вони ростуть. Хочу знайти багато, і щоб все було зразу набрати і звалити. Тут видно, що була війна. Такі ями. Шукали металошукачами. Десь тут гелми видів. Якісь снаряди. Отак. Підписуйтесь на канал. Дивіться.